партії чекають. З 1 вересня навчання у понад 3500 шкіл відбуватиметься офлайн. Чиновники пояснюють це тим, що пандемія та війна призвели до зниження якості освіти. Також формат навчання може бути змінений протягом навчального року, зокрема і за бажанням батьків. А що про офлайн-навчання думають дніпряни, зараз дізнаємось. Щоб діти були умніші, тому що онлайн – це не чу. Думаю, потрібно, але Бог його знає, як воно далі буде. Сподіваюся на онлайн-навчання, я не готова. Я на першому курсі, я звикла до роботи, я не бачу сенсу зараз вмикати офлайн-навчання. Можливо, для дітей, не для студентів точно. Ну, я не знаю, як буде ситуація, я как бы за то, чтобы офлайн. Но если напряженная ситуация, то лучше онлайн. Дети, как занимаются онлайн, они практически вообще ничего не знают. Я знаю по своему внуку. Там надо самим должен чуть бачить, должен спілкуватися с дітками своими. Може зробити якось сумісне, такі предмети, як математика, котрі там вдома важко, можна займатися онлайн чи офлайн, а такі, як співи та ще які там історію, там можна вдома. Ой, смотря, як будуть розвиватися воєнні події. Якщо буде тихо, то, звісно, школа – це ж краще, ніж вдома. А якщо буде неспокійно? Офлайн я проти, тому що не тільки забавне сховище. Ми область, яка граничить, як вам там сказати, із війною, ви поняли? Прифронтова. Відповідальність за це ніхто нести не буде. Я вважаю, що дітей треба оставити дистанційно навчатись. Ну, зачем рисковать дітьми, правильно? Ну, навіть якщо там є якийсь підвал, де люди прячуться, ну, все одно вони не 100% поможуть, тим більше, якщо під завалами окажуться, можуть не одразу спасти, просто погибнуть діти. Ну, тим більше, коли 2020 рік наступив, була пандемія, люди також вдома сиділи, тільки тоді було ще більш безпечно. Зараз взриви йдуть. Ну, зачем? Я вважаю, це не потрібно. Вважаю, що потрібно, так як це дитину соціалізує, і йому треба вчитися у колективі, обмінюватися думкою. А онлайн у мене самого є діти, і це негативно сказується на їх навчанні. Я думаю, потрібно, тому що дітки не спілкуються друг з другом, вони сидять вдома, навчання так собі. Мабуть, на краще це.